Велосипед, вишиванка і бажання підтримати військових. Благодійний велозабіг стартував 19 травня біля драмтеатра в Ужгороді. Ми обганяємо нашу машину, ми обганяємо патрульну, ми виїжджаємо на зустрічну смугу, тримаємо дистанцію. Будьте максимально уважні, вас багато, потрошки рушаємо. Малеча і дорослі, ужгородці та гості міста, початківці та велосипедисти зі стажем. Чимало охочих долучилося до наймасштабнішого велозаїзду за всі 4 роки існування заходу. Об'єднала всіх велолюбителів благородна мета. Не вперше беру участь. Я вмію кататись з 2 років. Це мені подобається, що можна їздити, задоволення є. Я приїхав з сім'єю і... тому що я дуже люблю кататися на велосипедах. Це цікаво. Ну, можна сказати, чисто український заїзд на велосипедах. Він особливий, тому що перший він день вишиванки, маємо прийти в вишиванках і так далі. І, мабуть, тим, що зараз такий момент, коли потрібно єднатися, і тому мені здається, цей велопробіг зараз, як саме український, він дуже-дуже в тему, скажімо так. Ось. А для мене особисто, я взяв сестру, покажу їй, там, на велосипедах покатаємося і так далі. Моя сестра одягнута, тому що сьогодні день вишиванки. Я приїхав з сестрою, бо вона мені обіцяла сюди приїхати на велозабіг, бо я дуже давно хотів сюди приїхати і дуже хотілося покататися, осознати, як це, чи швидко, чи медленно, який маршрут. Дуже сильно зараз люблю велик, я хочу собі велик, займатися офроудом на ньому, трюки робити, навчитись. Не перший раз беру участь у цьому велозаїзді. Мені здається, це вже 4-й рік підряд. Перший раз я стала волонтером у цьому велозаїзді, тому що у мене був викладач Федір Шандер. А цього року я вже просто як учасник і стараюся молоде покоління залучати до таких акцій. Будь-який учасник може пожертвувати кошти для Збройних сил України. Це поєднання дуже класне, тому що, я думаю, всі сили, всі ресурси, всі можливості, які ми тепер можемо допомогти ЗСУ, це саме ці, і не потрібно втрачати такий шанс. Маршрут велозаїзду до самого старту тримали в секреті, аби заінтригувати учасників заходу. Давно існує наша традиція їздити містом на велосипедах, натомість цього разу він не звичайний. Цього разу велозаїзд для того, аби зібрати кошти військовим. В першу чергу на Збройні Сили України. Маршрут невеликий, він буде до 10 кілометрів. Це невеличке коло навколо центру міста. Натомість нас буде супроводжувати патрульна поліція Закарпатської області, відділ безпеки дорожнього руху, аби дотримуватися максимально правил безпеки. Звичайно, вони будуть із проблисковими маячками попереду колони та позаду. Варто додати, це перший у цьому році велозаїзд. Адже через епідемію ковіда та війну захід не вдавалося організувати. Зараз вся Україна працює на те, щоб допомогти Збройним силам України, і наш велозаїзд також підключається до цього дійства. Він відрізняється тим, що ми сьогодні всі у вишиванках, тому що ми його присвятили до Дня вишиванок, і пробуємо зібрати якісь гроші на підтримку Збройних сил. Ця акція в першу чергу була створена для того, щоб підняти проблему велоінфраструктури в місті Ужгород. Наразі сьогодні у нас інша трішки мета, як казав мій колега, ми збираємось допомогти трішки армії, але при цьому ми хочемо, щоб влада міста, влада області звертала увагу на те, що нас дуже багато велолюбителів, нам потрібні велодоріжки, і ми хочемо рухатись на велосипедах, адже бензин дуже дорогий. Крім, власне, велозаїзду, у програмі заходу – аукціон, благодійна лотерея від руху підтримки закарпатських військових, вікторини з призами від спонсорів і гарні враження.